Легені будуть вдячні. Близько 5 тисяч дерев висадили на Кіровоградщині учасники акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Цьогоріч вона ювілейна, її проводять вже в 10-те. Лісівники запросили садити ліс усіх охочих. Відгукнулися і студенти, журналісти та обласні посадовці. Що, як і де садили, бачила Дарина Романська. Зрання в урочищі «Чорний ліс» на учасників акції чекають спорядження для садівництва, викопані канавки та сцена. О 10-й тут же людно і галасливо. Далі урочисте відкриття. До акції долучилися очільник Кіровоградщини, голова облдержадміністрації Сергій Кузьменко та голова облради Олександр Чорноіваненко. Вони і висадили перші саджанці, консультували помічники. Наламати дерева і саджати краще. Любити природу. Любити природу і мати гарний настрій. І що робити? І подавати своєчасно начальству кого? Деревця, так, щоб вони росли. Так. Кажуть, що чоловік має там декілька важливих речей в житті зробити, і серед них і посадити дерево. Я мав можливість фруктовий сад садити. Це вже було досить давненько, мабуть, років 10. Але пам'ятаю досі, як це було класно. І взагалі я вважаю, це дуже правильно, щоб кожен кіровоградець обов'язково посадив дерево. І в цьому році, і наступного. Від цього наша маленька батьківщина Кіровоградщина тільки буде красивішою, зеленішою, і безумовно вона буде мирною. Висаджували дерева очільники області під керівництвом начальниці управління лісового та мисливського господарства Наталії Ревенко. Запевняє, керманичі усе зробили правильно. Вони були уважно дуже спостерігали за майстер-класом. В принципі, це не складно запам'ятати, складніше виконати норму, яка до кінця дійти рядок, через те, що чорнозем, ви самі розумієте, це складний ґрунт, тяжкий. Тому вони зробили все правильно, контроль ми зробили, перевірили дерева, ті, що вони посадили, вони не виймаються, значить приживуться. Загалом до акції долучилися більше сотні людей. По завершенню робіт у Чорному лісі з'явилося близько 5 тисяч нових дубів. Взагалі це дуже символічно. Дерево потрібно посадити кожному чоловікові, а тут є можливість 20-30 дерев, ніхто не обмежує посадити. Класно те, що долучається. Друзі, ось зі мною приїхала ціла група студентів. Нас згуртував наш куратор, тому поїхали, і це дуже гарна можливість посадити дерево. Для тих, хто забажав посадити дерево і вдома, лісівники провели аукціон. Тут можна було придбати вже вирощені саджанці декоративних рослин. Аронія – це вона дуже гарні плоди. Якщо воно виросте великим кущем, вона гарно плодоносить, і з неї дуже гарний сік. З неї можна засушити, варити компоти, консервувати. У результаті аукціону зібрали майже 6 тисяч гривень. Їх направлять на допомогу бійцям АТО. Акція ж завершилась частуванням гостей кашею та юшкою. Дарина Романська, Сергій Баранюк. День за днем.